Передсвяткова лихоманка вже на вулицях Києва. Столиця активно готується до прийдешніх веселощів. Які в ній найласіші місця, де можна буде накупити подарунків і просто перейнятися духом зимових радощів, розвідувала кореспондентка события Юлія Плісенко. Вона на зв'язку зі студією. Юлія, тож куди порадиш податися по святковий настрій? Доброго ранку, Марина. Отож, ми знаходимося на місці, де найбільше відчувається підготовка до свят. Це наразі Майдан Незалежності, і тут вже почали збирати новогодню ялинку, головну ялинку країни. Вона буде така сама, як і минулого року, але її організатори обіцяють, що додадуть трохи більше ліхтариків та, можливо, навіть почеплять емблему ЄС. Хоча кияни та гості міста кажуть, що вони б хотіли більш традиційної ялинки. Я знаю, наша краща така натуральна, а тут всякі нашпігані такі, пластмасові, гарні. Ну, огоньки якісь симпатичні, от, може бути, блестящі ігрушечки, що-то в цьому плані. А вже 14 грудня головні вулиці міста перетворяться на справжнє різдвяно-новорічне містечко. Адже одразу на кількох вулицях та площах міста будуть відбуватися різноманітні ярмарки, фестивалі, такі як фестиваль солодощів, шоколаду, різдвяних новорічних скульптур льодових та багато іншого цікавого. А під аркою Дружби народів відкриється таке собі містечко із майже 80 домівок із сувенірами хендмейд, гірляндами та новорічними прикрасами. 19 грудня тут на Майдані вже нарешті відкриють, запалять новорічну ялинку, а під нею розташують ярмарок новорічних подарунків. Ну, я іноді прохожу, так смотрю, іноді щось покупаю там. Ну, є новогодній праздник, є новогодній праздник. Ярмарок, є ярмарок. Можна попити вина, можна купити там крендель якийсь сладенький, можна ще щось купити. Ну, Новий год, є Новий год. Також місті обіцяють влаштувати каток, гірку, парад дідів морозів та снігурок. Отож, веселитися можна буде практично до старого нового року. Проте, якщо ви все ж таки збираєтеся придбати якісь новорічні подарунки для своїх близьких та друзів саме до новорічної ночі, то, мабуть, варто поспішати завітати до однієї з центральних вулиць міста на один з ярмарків найближчим часом, як тільки вони відкриються. Марино. Дякую, Юлю. Це була кореспондентка событий Юлія Плісенко.